Сьогодні покажу, як зробити професійну мастику для топерів вдома і як з неї можна зробити простий, але дуже ефектний декор для торта. І повірте, це простіше, ніж здається. Привіт! Мене звати Лана, і ви на каналі Тортивіз. Сьогодні ми будемо робити мастику з нуля і одразу застосуємо її на практиці. Зробимо топери. Це базова навичка, яка одразу піднімає вигляд торта на зовсім інший рівень. І навіть якщо ви робите це вперше, у вас точно вийде. Для мастики нам знадобиться 500 г цукрової пудри, з яких 400 додамо одразу, а решту будемо підмішувати поступово. 8 г желатину, 40 г води, 35 г глюкозного сиропу і 6 г СМС-порошку. СМС або повна назва карбоксиметилцелюлоза – це стабілізатор, який робить мастику більш міцною і допомагає їй швидше висихати. Особливо це важливо для топерів, тому що саме вони повинні тримати форму і бути достатньо твердими. Якщо у вас немає СМС, можна працювати і без нього, але мастика буде довше сохнути і буде менш стабільною. Починаємо з желатину. Заливаємо його водою і залишаємо набухати приблизно на 10-15 хвилин. Він має повністю увібрати воду і стати щільною желеподібною масою. Желатин – це білок, який після нагрівання створює еластичну структуру. Саме завдяки цьому мастика потім добре тримає форму і не розвалюється. Дуже важливо дати йому правильно набухнути, тому що від цього залежить вся подальша текстура. Я завжди ставлю набухати желатин у холодильник. Там він добре розчиняється та рівномірно вбирає воду. Поки желатин набухає, готуємо водяну баню. Я віддаю перевагу саме цьому способу розтоплення желатину, тому що він дає більше контролю над температурою, ніж мікрохвильова піч. Але короткими імпульсами по 10-15 секунд його можна розтопити і в мікрохвильовці. Желатин не можна перегрівати. Він починає плавитися вже при температурі 40-60 градусів. І цього достатньо. Якщо температура буде занадто високою, білкова структура руйнується, і він просто перестає працювати. Виглядатиме нормально, але не буде виконувати свою функцію. І мастика може не тримати форму. Коли вода в бані гаряча, ставимо миску з набухшим желатином у воду і перемішуємо до повного розчинення. Він має стати повністю рідким і однорідним. До розчиненого желатину додаємо глюкозний сироп і добре перемішуємо. Глюкозний сироп – це ключовий інгредієнт для еластичності. Саме він робить мастику м'якою, тягучою і не дає їй тріскатися під час роботи. Якщо його не додати, мастика буде сухою і ламкою, і працювати з нею буде значно складніше. Глюкозний сироп можна замінити медом, але є нюанси. Глюкозний сироп нейтральний за смаком, дає еластичність і не кристалізується. Мед теж не кристалізується, але має смак і колір. Коли ж можна замінити? Коли ми робимо мастику для домашнього використання, білосніжний колір для нас не критичний, а легкий медовий аромат доречний. У таких випадках заміна один до одного цілком нормально. Коли краще ж не замінювати? Краще використовувати глюкозний сироп, якщо вам потрібна ідеальна біла мастика, бо мед дає жовтизну, а також, якщо важлива нейтральність смаку. І ще важливо знати, що мед робить мастику трохи м'якшою і липкішою, і вам може знадобитися трохи більше цукрової пудри. Ну і краще брати світлий рідкий мед, акацієвий чи липовий. Отриману масу виливаємо в миску з цукровою пудрою і починаємо вимішувати. Поступово підмішуємо пудру і доводимо до стану тіста. Якщо маса починає погано вимішуватись або стає занадто щільною, її можна трохи підігріти на водяній бані, щоб повернути еластичність. На цьому етапі додаємо СМС. Продовжуємо вимішувати масу до стану щільного еластичного тіста. Вона має нагадувати пластилін, не липнути до рук, але залишатись м'якою і піддатливою. Якщо липне до столу, можна трохи підсипати поверхню цукровою пудрою. Готову мастику замотуємо в харчову плівку. Це дуже важливо, тому що вона швидко висихає. У харчовій плівці мастика може до місяця зберігатися в холодильнику, а в морозилці навіть до 3 місяців. Коли потрібно працювати, дістаємо мастику з холодильника завчасно, потім відщипуємо потрібну кількість і розминаємо до м'якого стану.
Наша мастика вийшла білого кольору. Якщо потрібен інший колір, використовуємо барвники. Сьогодні я зроблю частину мастики рожевою. Додаю кілька крапель водорозчинного гелевого барвника і добре вимішую до рівномірного кольору. Найкраще працюють гелеві барвники, тому що вони не змінюють структури мастики і дають чистий, насичений колір. Тепер у нас є біла і рожева мастика. Перед роботою краще дати їй трохи відпочити в плівці, приблизно 1-2 години. Вона стає більш стабільною і зручною в роботі. Переходимо до топерів. Робити топери можна дуже по-різному, але сьогодні покажу 2 простих і універсальних способи. Для початку я використовую готові зображення, надруковані на цукровому папері. Для цього потрібен принтер з їстівними чорнилами. Важливо не використовувати звичайні чорнила, це небезпечно. Зображення я друкую на цукровому папері. Цукровий папір – це їстівний матеріал, який добре тримає форму і ідеально підходить для таких декорів. Друк на такому папері виходить яскравий і насичений. Вирізаємо зображення. Для цього зручно використовувати тонкі ножниці, щоб чітко повторювати контур. Беремо мастику, добре її розминаємо до еластичного стану і розкачуємо до товщини приблизно 3-4 мм. За допомогою харчового клею приклеюємо зображення на мастику. Після цього акуратно вирізаємо по контуру. Для цього зручно використовувати скальпель або гострий ніж. У нижню частину вставляємо 1 або 2 зубочистки. Це основа для кріплення в торті. І залишаємо топер сушитися. Приблизно через 12 годин мастика твердіє і стає готовою до використання. Для другого способу беремо білу мастику, розкачуємо її до такої ж товщини і накриваємо харчовою плівкою. Далі використовуємо будь-який підручний предмет, як прес. Я використовую звичайну чашку для кави. Видавлюємо кружечки потрібного розміру, готуємо їх потрібну кількість і приклеюємо на них зображення за допомогою харчового клею. Ці топери більші і масивніші, тому замість зубочисток використовуємо дерев'яні шпажки. Прикладаємо шпажку зі зворотнього боку, промазуємо клеєм і зверху фіксуємо ще 1 кружечком меншого розміру. Так конструкція стає міцною і надійною. Готові топери залишаємо сушитися при кімнатній температурі мінімум на 12 годин. Окрім топерів, мастику можна використовувати для покриття торту або оформлення підкладу. Це дуже універсальний матеріал, який відкриває багато можливостей у декорі. Подивіться, як виглядає торт із такими топерами. Це вже зовсім інший рівень подачі. Ось такі топери у нас вийшли. Як бачите, нічого складного тут немає. Якщо зрозуміти базу, можна створювати дуже красивий декор навіть вдома. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк. І напишіть у коментарях, чи пробували ви працювати з мастикою. І підписуйтесь на канал, тут буде ще багато простих і смачних ідей. І пам'ятайте, це простіше, ніж здається. До зустрічі!